Сьогодні зі сльозами та смутком Мукачево провело в останню путь захисницю України. Чин прощання відбувся у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Личман Наталія Володимирівна народилася 16 червня 1984 року. Була сильною вольовою жінкою, хорошою донькою для своїх батьків та люблячою мамою для сина. В серцях вона залишиться світлим спогадом. Кожен у храмі посилає свої молитви Господу, аби душа Наталії отримала спокій. Військовослужбовиця 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади стояла на захисті рідної землі ще з 2014-го. Як під час АТО, так і в часи повномасштабної війни продемонструвала героїзм та любов до батьківщини. Зараз Наталія оберігатиме Україну вже з неба. Прощається зі своєю другою родиною, сестрами і побратимами по службі 128-ї бригади. З ними провела 6 тяжких років біді й радості. Дякую всім. Наталія Личман віддала Богові душу за Україну 19 грудня. У Наталії залишився син Микола та батьки. Висловлюємо щирі співчуття родині. Дякуємо матері, що виховала гідну доньку свого народу. Дякую всім, хто допомагав і вірив, підтримав, любив і приходив на допомогу в тяжку хвилину і не забував її. Мої рідні, не забувайте те, що я залишаю на вас. Саме дороже свого синочка Миколу. Любіть його і не забувайте. Прощайтеся зі всіма друзями і знайомими. Я вас всіх любила і свою неньку Україну. Прощайтеся від духовенства, прощайтеся від матері церкви. Душа захисниці відійшла у вічність. Стільки ж і житиме пам'ять про її подвиги у серцях всього українського народу. Дякуємо за те, що стояли за Україну до останнього подиху. Герої не вмирають.